Північне миття доріг Києву на користь. Київавтодор витратив на це близько 2000 кубометрів води, а в деяких районах вдалося нормалізувати рівень шкідливих речовин у повітрі. Проте ще залишаються місця, де норми перевищені в 2-6 разів. Такі цифри повідомив головний санітарний лікар Києва Олег Рубан. Він каже, санепідемслужба розмістила 8 контрольних точок на околицях Києва і робитиме там заміри щодня, доки ситуація не нормалізується. Проте, уточнив Рубан, завищені показники не можна напряму пов'язувати із пожежею біля Василькова. Ми не можемо достовірно говорити, що це є дійсно забруднення, перевищення 2-6 рази від пожежі, але ті заходи, які були здійснені вчора, сьогодні вночі, сьогодні вранці, і на сьогодні ми маємо результати, які не перевищують гранично допустиму концентрацію в деяких місцях, а в деяких іде перевищення в 2-6 разів.